Привіт усім, хто щось загубив вже з самого ранку. Чи то шкарпетка, чи то інший предмет одягу, він обов'язково знайдеться, як і головний герой сьогоднішнього мультфільму. У пошуках Немо. В тропічному морі біля великого бар'єрного рифу в повному єднанні разом зі своїм маленьким синочком Немо живе риба-клоун на ім'я Марлін. В океані існує безліч небезпек, і Марлін переживає за свого сина, щоб той не потрапив в якусь халепу. Він всіляко захищає його, але молодий цікавий Немо дуже хоче дізнатися більше про таємничий риф. І незабаром Немо таки виявляється далеко від будинку і стикається з небезпекою, через яку він може бути з'їденою рибою. Танком. Марлін терміново відправляється шукати сина, але він розуміє, що самому йому не впоратися. І просить допомоги у королівської синьої риби Дорі. І хоч вона майже нічого не пам'ятає, вона найдобріша у всьому безмежному океані. Зовнішній вигляд і відчуття підводного світу мали величезне значення для успіху фільму. З цією метою всю команду розробників відправили в океанаріум, потім на дайвінг в Монтерей і на Гаваї. Їм проводив заняття перед власним 25-літровим акваріум Pixar і навіть влаштував ряд лекцій іхтіолога. Альберт Брукс озвучив Марліна, батька того самого Немо, що загубився. Елен Дідженерс – це супутниця Марліна, рибка Дорі, що нічого не пам'ятає. Олександр Голд подарував свій голос рибці-клоуну Немо, що загубився. Вільям Дефо озвучив Джила, рибу, що разом із Немо потрапляє у неволю. Мультфільм вийшов у 2003 році, а у сцені, коли пелікан прилітає з Марлін і Дорі, є момент, де хлопчик сидить з матір'ю на прийомі до дантиста. І читає комікс про містера виняткового з мультфільму «Суперсімейка», що лише планувався до виходу у 2004 році. Мультфільм «У пошуках Немо» отримав премію «Оскар», а також ще 49 престижних нагород. Привіт, малыш. А ты хотела плыть через расщелину. Я назову его Пуся, и он будет мой. У меня будет Пуся. Иди ко мне, иди, мой малыш. Ай! Дори, это же медуза! Ты плохой, плохая Пуся. Рейтинг стрічки «У пошуках Немо» на сайті IMDb склав 8,1 бала з 10. І наша редакція погоджується з такими балами. Ми рекомендуємо цей мультфільм до перегляду як дорослим, так і малим. А краще дивіться його усією сім'єю, бо сам він про сім'ю рибок, що врешті-решт знайшли одне одного.